Привіт всім! Сьогодні у нас після довгої перерви чергове відео з рубрики «Недитячі казки», в якій я розказую про історію улюблених казок та їх сучасні переробки, а також найкращі ілюстровані видання казки. Традиційно попереджаю, що в цій рубриці я розказую про старі, неадаптовані для дітей версії казок, в яких зустрічається жорстокість і канібалізм, тому якщо ви хочете почути про щось добре і світле, вам не сюди. Сьогодні ми поговоримо про німецьку казку «Гензель і Гретель», у якої є багато аналогів по всьому світу. Спільними для цих казок є такі мотиви, як лиха мачуха, покинуті діти, шлях, прокладений з крихт чи з гороху, та відьма-людожерка, яка живе в їстівному будинку. У Джамбатісти Базіле у касті казок, опублікованих у 1634-1636 роках, була своя версія казки, яка називалася «Нанілло і Ненелла». Жив був чоловік, якого звали Януччо, і було у нього двоє дітей – Нанілло і Ненелла, яких він дуже любив. Після смерті дружини чоловік одружився вдруге. Його нова дружина була справжнім сервом. Вона заявила, що вона йому дружина, а не служниця. І якщо Януччо не подіне кудись своїх жахливих дітей, вона не буде з ним спати і взагалі повернеться у батьківський дім. Тож Януччо був змушений відвести дітей до лісу. Він залишив їм кошик з їжею і наказав залишатися у лісі. Але попередив, що він прокладе до будинку доріжку з попелу, по якій діти зможуть повернутися додому. Вночі діти почули диких звірів, перелякалися і побігли додому. Коли мачуха побачила дітей, вона знову влаштувала Януччо істерику і почала погрожувати, що повернеться до своїх батьків і забере з собою усе придане, і що вона не рабиня, щоб дивитися за чужими дітьми. Бідний чоловік був змушений знову відвести дітей до лісу. Він сказав дітям, ховаючи сльози: «Бачите, дітки, яке стерво моя нова дружина, залишайтеся у лісі, тут є річка, з якої ви можете пити, дерева, під якими ви можете відпочивати, і кошик з їжею, який я приготував для вас. Коли їжа закінчиться, приходьте додому по доріжці з висілок, яку я вам насипав». Коли брат і сестра з'їли всі припаси, вони почали шукати дорогу з висілок, щоб повернутися додому. Але виявилось, що підлий віслюк з'їв усі висівки. Діти почали самостійно шукати дорогу дому і заблукали у лісі. З голоду вони їли жолоді, каштани, які знаходили на землі. Одного дня у лісі полював місцевий принц. Нанілло почув гавкіт собак, перелякався і заліз у дупло на дереві. В той час, як його сестра Ненелла чкурнула далі в ліс так швидко, що добігла аж до берегу моря. Там вона зустріла піратів, які саме причалили до берега, щоб зібрати дерево для багаття. Капітан піратів нещодавно втратив дитину, тому він забрав Нанеллу з собою і ставився до неї, як до дочки. Тим часом принц знайшов у дуплі дерева Нанілло і забрав гарненького хлопчика з собою у палац, де зайнявся його вихованням і освітою. Корабель пірата, який прийняв свою родину Нанеллу, тим часом потрапив шторм, і всі загинули, окрім дівчинки, яку проковтнула гігантська рибина. Усередині рибини були неймовірні сади і будинок, в якому дівчина жила як принцеса. Аж поки одного дня рибина не припливла до рифу біля палацу, і Нанелла не побачила на балконі палацу свого брата. Вона почала гукати брата, і її голос почув принц. І він почав питати, чи бува ніхто не втратив сестру. І Нанілло пригадав якрізь сон, що в нього була сестра, яку він не бачив багато років. Коли хлопець підійшов до рибини, вона роззявила пащеку поблизу каменя, і з неї вийшла прекрасна Нанелла. Вона розказала принцеві історію свого життя, про лиху мачуху, яка вигнала їх з дому, коли вони були зовсім маленькими. Але ні вона, ні Нанілло не пам'ятали ні імені батька, ні де знаходився їх дім. Тож принц оголосився той, хто загубив дітей, яких звали Нанілло і Ненелла, може прийти до палацу і дізнатися, що з ними сталося. Януччо почув про це і прибіг до палацу. Принц насварив чоловіка, що той через свою безхребетність ледь не втратив таких прекрасних дітей. Він запросив дружину Януччо до палацу, показав їй прекрасних молодих людей, якими стали Нанілло і Ненелла, і спитав, що б вона зробила з людиною, через яку вони ледь не загинули.
Жінка не впізнала дітей свого чоловіка і сказала, що вона поклала цю людину в бочку і скотила її з гори. Так вона сама, того не відаючи, вибрала для себе покарання. Принц знайшов для Нинелли заможного чоловіка, а для Нинілу – благородну дружину, і вони змогли допомагати батькові. У Шарля Перро була своя версія казки, яка називається «Хлопчик-мізинчик». Вона надихалася страшним голодом, який був у Франції у 1694 році. Близько 2 мільйонів людей померло, а трупи на вулицях призвели до епідемії тифу, через що 1693-1694 роки війшли в історію як роки нещастя. Жив колись лісоруб з дружиною, і було у них 7 дітей. Сім'я була дуже бідна, і з 7 дітьми батькам доводилось дуже скрутно. Випав якось важкий рік, і такий настав страшенний голод, що лісоруб з дружиною не знали, чим прогодувати дітей. Думали-думали, і одного вечора, коли діти полягали спати, батьки домовились про те, щоб завести їх у ліс усіх 7. Найменший син, якого через маленький зріз звали хлопчик-мізинчик, почув розмову батьків. Устав він рано вранці, пішов на берег струмка і набрав повні кишені білих камінців. Коли батьки взяли дітей з собою в ліс, хлопчик-мізинчик виймав камінці з кишені і кидав їх на дорогу. Завдяки цим камінчикам хлопці змогли знайти дорогу додому, коли батьки кинули їх у лісі. Батько дуже зрадів поверненню дітей, адже сеньор, який був винен лісорубу гроші, саме виплатив свій борг, і родина змогла купити м'ясо. Але сите життя було недовгим, гроші скоро закінчилися, і батьки вирішили знову відвести дітей до лісу. Вони зачинили вхідні двері, і хлопчик-мізинчик не зміг, а заздалегідь набрати камінців. Замість них він кидав на дорогу крихти хліба. Але коли батько і матір кинули дітей, і ті почали шукати шлях, прокладений крихтами, виявилось, що пташки з'їли всі крихти. Брати блукали у лісі і зрештою знайшли якийсь будинок. Виявилось, що це оселя людожера. Людожер збирався з'їсти дітей, але його дружина вмовила чоловіка зачекати до завтра. Хлопчик-мізинчик, поки його брати спали, поміняв їх нічні ковпачки на золоті вінки саме дочок людожера. Як хлопчик і боявся, людожер вирішив, що він не хоче чекати до завтра, і у темряві перерізав горло дітям, на головах яких він намацав нічні ковпачки, не підозрюючи, що це його дочки. Після цього, дуже задоволений собою, людожер пішов до своєї кімнати і ліг спати. Щойно хлопчик-мізинчик почув, що людожер захропів, він негайно розбудив братів, і вони втекли. А вранці людожер побачив, що вбив замість хлопців своїх рідних дочок. Він страшенно розлютився і кинувся навздогінам братам, узувши саме мильні чоботи. Помітивши людожера, діти сховалися у невеличку печеру у скелі, а той, знесилившись від довгої гонитви, захотів відпочити. Випадково сталося так, що він сів саме на ту скелю, під якою заховалися діти, і досить швидко заснув. Хлопчик-мізинчик наказав братам швиденько тікати додому, поки людожер спить, а про нього не турбуватися. А потім він нечутно підкрався до людожера, тихенько стяг з нього самомильні чоботи і взув їх собі на ноги. А чоботи були старовезні і страшенно широкі, але вони були ще й чарівні і збільшувались і зменшувались в залежності від того, хто їх узував. Тож, коли хлопчик-мізинчик узув чоботи, вони прийшлися йому впору, ніби на нього були шиті. Одні люди розказують, що тоді він побіг до будинку людожера і сказав його дружині, що її чоловік потрапив у руки грабіжників, які вб'ють його, якщо він не віддасть їм все своє золото і срібло. Налякана дружина віддала хлопцеві все людожерове багатство, з яким він і повернувся додому. Інші люди розказують, що хлопчик-мізинчик після того, як вкрав у людожера самомильні чоботи, побіг просто до двору короля, який в той час воював зі своїм сусідом. Саме напередодні відбулася велика битва, але невідомо було, хто переміг. Війська були так далеко, що навіть той прудкіший кінь доскакав би звідси до столиці не швидше, ніж за 3 дні. Хлопчик-мізинчик прибіг до короля і сказав, що береться до вечора повідомити його про долю битви. Король одразу ж призначив його своїм гінцем-скороходом. І в той же вечір хлопчик-мізинчик приніс йому добру звістку.
А оскільки цей випадок зробив йому відомим, він став заробляти добрі гроші, оскільки дами платили йому стільки, скільки він попросить, аби тільки отримати звісточку від своїх коханих. І це був його основний заробіток. Попрацювавши деякий час гінцем, він накопичив грошей і повернувся в батьківський дім, де йому дуже сильно зраділи. А завдяки ньому вся сім'я вже ніколи не бідувала. Для батька і братів він купив посади, а собі знайшов чудову наречену. Тепер поговоримо, власне, про казку «Гензель і Гретель», записану братом Грім. Вільгельм Грім вперше почув цю казку від своєї майбутньої дружини Дортхенвільд, дочки фармацевта Гугенота, яка добре знала французькі казки. Вільгельм вперше записав казку у Еленберзькому рукописі під назвою «Маленький брат і маленька сестра». Це була дуже коротка казка, без описів і плавних переходів, яка починалася словами «Жив у дрімучому лісі бідний дроворуб». Він був настільки бідний, що не міг прогодувати свою дружину і двох дітей. Одного разу у нього закінчився хліб, і він став боятися, що родина помре від голоду. Того вечора дружина сказала йому: «Відведи завтра зранку дітей у ліс, віддай їм хліб, який залишився, і розклади багаття. Потім повертайся додому і залиш дітей у лісі». Чоловік не хотів цього робити, але дружина не полишала його у спокої, аж поки він не погодився. Батько і мати відводили дітей, у яких у цій версії ще не було імен, до лісу два рази. На другий раз діти залишилися самі у лісі, заблукали і вийшли до будиночку, який був зроблений з хліба. Дах був зроблений з тістечок, а вікна – з цукру. Виявилося, що у цьому будинку мешкала стара лиха людожерка. А вона закрила брата у хліві і відгодовувала його, щоб з'їсти, а сестру змусила допомагати їй по господарству. Хлопчику вдалося 4 тижні дурити стару, запевняючи її, що він все ще худий, підсовуючи її замість свого пальця кістку. Нарешті людожерці вважається терпець, і вона розпалила пічку, щоб спекти брата. Але його сестра штовхнула лиху відьму і пічку, і вона згоріла. Після цього діти знайшли в будинку відьми купу коштовностей. Вони набили ними кишені і повернулися до батька, а мати її до того часу вже померла. Для видання 1812 року брати Грім поредагували цю версію. Яком змінив назву на «Гензель і Гретель», а Вільгельм відредагував текст, додавши до нього прислів'я і плавні переходи між подіями. Крім того, він зробив зміни в сюжеті казки, додавши те, що діти звертаються до Бога про допомогу, а стара жінка з самого початку зображується як лиха відьма. Брати Грім вказали у своїх нотатках, що їм відома казка Шарля Перо «Хлопчик-мізинчик» зі схожим сюжетом до того часу, як вони готувалися до другого видання казки у 1819 році. Вони також ознайомились з казкою Базіле «Нанілло і Ненелла», в якій лиху мачуху карають за те, що вона змусила чоловіка покинути дітей у лісі. Саме у виданні 1819 року брати Грім замінили матір Гензеля і Гретель на мачеху. Але найбільших змін казка зазнала під час видання 1843 року, коли Вільгельм прочитав ельзаську казку «Будинок з млинців», записану Августом Штубером. Гумор ситуації полягає у тому, що Штубер записав цю казку зі слів інформанта, який явно читав літературну казку братів Грім і вніс до неї зміни. Штубер сам цитує братів Грім як джерело. Деякі історики думають, що історичною основою для казки про Гензеля і Гретель був великий голод 1315 року, який змушував людей кидати своїх дітей і навіть їсти людську плоть. Але і в період з 1810 по 1857 рік, коли брати Грім редагували казку, в Німеччині були голодні роки. Саме тому цілком реальними були історії, коли цілі родини гинули від голоду, батьки були змушені кидати дітей, щоб вижити самим. Крім того, молоді жінки досить часто гинули в пологах. Чоловіки одружувалися вдруге, і дружини краще ставились до рідних, а не до прийомних дітей. Через те, що Гензель і Гретель голодали, вважають дослідники, будиночок відьми у казці братів Грім зроблений саме з хліба, а не з пряників, як у пізніших версіях казки. А часто бажання дослідників бачити у казці братів Грім історичне джерело заходило занадто далеко.
У 1963 році вийшла і швидко стала сенсаційною не тільки в Німеччині, але й за кордоном книга Ганса Текслера «Правда про Гензель і Гретель». Книга розказує про те, що знайдені реальні прототипи Гензеля і Гретель, якими були брат і сестра пекарі, які жили в Німеччині у середині 17 століття. А вони вбили відьму, щоб вкрасти її унікальний рецепт пряників. Книга містила цей рецепт, а також сенсаційні фото археологічних знахідок, зроблені німецьким вчителем і любителем-археологом Георгом Осигом. Осиг у 1962 році знайшов у Шпесерському лісі залишки будинку відьми і чотирьох грубок, в одній з яких був жіночий скелет. А біля підвалин будинку Осиг знайшов коробку зі скам'янілим імбирним пряником, в якій також був захований старовинний рецепт. Зробивши лінгвістичний аналіз діалогів відьми з казки братів Грім, Осиг виявив, що її говірка є типовою для маленького містечка Вернігероде, розташованого у Саксонії. У локальних архівах він знайшов вернігеродський літопис, який містив згадку про суд над Катеріною Шрадерін, відьмою пекаркою, який відбувся у 1647 році. Шрадерін придумала рецепт своїх знаменитих імбирних пряників, коли працювала на кухні Кведлінбурзького аббатства. Пекар Ганс Метцлер намагався одружитися на Катеріні, щоб заволодіти її унікальним рецептом, але дівчина відмовила йому. Щоб помститися, він звинуватив пекарку у відьомстві, і Шрадерін була змушена покинути місто і оселитися у маленькій хатинці у Шпесерському лісі. Але Ганс Метцлер разом зі своєю молодшою сестрою Кретою знайшли хатинку Катеріни Шрадерін і вбили її, щоб заволодіти рецептом. Але, незважаючи на тривалі пошуки, їм не вдалося знайти рецепт. Єдине, що їм вдалося знайти, це декілька пряників. Ганс взяв пряники з собою і намагався вгадати, що ж було у тому рецепті, але у нього нічого не вийшло. Його судили за вбивство Катеріни Шрадерін, але виправдали після того, як він заявив судді, що дівчина була відьмою людожеркою. Після того, як історія розказана у правді про Гензеля і Гретель здобула міжнародний розголос, її автор, німецький дитячий письменник і карикатурист Ганс Текслер, визнав, що він придумав цю історію, і ні Георга Осига, ні брата і сестри Метцлер, ні Катерини Шрадерін ніколи не існувало. Але книга на 120 сторінок добре імітувала дослідження того часу і містила більше 40 фотографій, малюнків і моделей. Тому так багато людей в неї повірило. Трекслер у плащі і окулярах сам позивав як Осиг, а його друг-фотограф Пітер фон Тречков зробив багато реалістичних фотографій. Наприклад, фотографія згорілих інструментів для випічки, які начебто належали відьмі. Це насправді фотографія інструментів для випічки з лялькового будиночку у дочки Трекслера. А фотографія, на якій було показано обладнання для радіоізотопного аналізу, яке Осиг використовував при дослідженні знайденого пряника, насправді була фотографією форми для лазаньї, телевізійного кабеля і мікрочіпа. Книга Трекслера стала однією з найбільш успішних містифікацій. Було продано сотні тисяч екземплярів. І незважаючи на те, що автор сам розвінчав цю історію, багато людей у неї повірило і вірять її досі. Тепер трошки щодо ілюстрованих видань Гензель і Гретель. Мої улюблені класичні ілюстрації до Гензель і Гретель – це ілюстрації Артура Рекхема, а серед сучасних ілюстрацій хотілося б виділити ілюстрації Лоренцо Матотті. Вони були створені для виставки, присвяченій опері Гензель і Гретель у Метрополітен Опера, і надихнули Ніла Геймана на написання його версії казки. Загалом це досить вдалий переказ казки братів Грім, який містить пояснення для юних читачів, чому після війни настав голод, і чому батько Гензеля і Гретель на прохання їх матері був змушений відвести дітей до лісу. Шматки тексту чергуються з двохсторінковими розворотами атмосферних чорно-білих малюнків Лоренцо Матотті, намальованих тушшю. Наприкінці книги є також коротка довідка про історію казки і різні її версії.
Одна з моїх улюблених сучасних літературних переробок казки братів Грім – оповідання Кетрін Валенте «A Delicate Architecture» зі збірки «Trolls Eye View», збірки казок сучасних американських авторів, які переосмислюють долі і мотиви лиходіїв з класичних казок. Ця історія народилася з бажання авторки дізнатися про те, ким була відьма з Гензеля і Гретель, чому вона жила в будинку з солодощів і їла дітей. Це прекрасно написана, поетична і страхітлива історія про віденського кондитера, який створив собі доньку з цукру. Кожного ранку дівчина їла порцепанове яйце з тарілки, зробленої з рисок. А вона пила шоколад з ванільної чашки, їла зацукровані сливи ложкою з кісток синиці. А вона відчувала солоність кісткового мозку в солодких сливах. Тато казав, що Констанція завжди має пам'ятати про те, що цукор також живий, і діти, такі ж як вона, обрізали стебла і добували з них цукор. Коли дівчині виповнилось 16, тато взяв її з собою до Відня, щоб представити імператриці, яку він таємно кохав всі ці роки. Кохав так сильно, що зробив собі доньку з цукру, яка виглядала точнісінько, як вона. В обмін на дозвіл залишитися при дворі, він подарував свою доньку, своє найкраще творіння з волоссям з кориті, марципановою шкірою і цукровими сльозами імператорським кухарям. Вони повісили дівчину на кухні, на стіну і щодня відламували від її тіла по шматочку, щоб порадувати імператорську родину вишуканими стравами. Її обличчя шкрібли ножем, щоб зібрати червоний сироп у велику чашку, а її волосся використовували як спецію для великоднього пирога. Одного дня її відрізали вії, щоб приготувати лакричні солодощі для дочки імператора. Кухарі намагалися не завдавати їй зайвого болю, але з часом вона стала таким же звичним предметом на кухні, як сіль чи перець. Так на стіні Констанції постаріла, її марципанова шкіра вкрилася зморшками, а все волосся з неї повисмикували, щоб покласти в каву імператора. Але імператори помирають так само, як і татусі. Після їх смерті Констанція втікла з палацу. Вона довго-довго йшла і нарешті опинилася посеред темного лісу. Там старенька й заснула. А коли прокинулась, виявилося, що в лісі холодно, їй потрібен будинок. Констанція не знала, як будують справжні будинки, але знала, як робити солодощі. Тож вона пішла жебракувати по сусідніх селах, просячи здивованих селян не грошей, а трохи цукру, ягід і какао. Посеред лісу жінка будувала будинок зі стінами з імбирного пряника і вікнами з цукру. Вона зробила собі подушку з солодкої вати і тарілки з рису. І кожного ранку їла своє марципанове яйце і зацукровані сливи, але так і не змогла впіймати синицю, щоб зробити з її кісточок ложку. А їй так хотілося відчути знайоме з дитинства, солонувати присмак кісткового мозку у солодких сливах. Аж якось одного ранку вона почула, що до її будинку завітало двоє дітей – хлопчик і дівчина.